до навчання готові. Питання не до учнів, а до 376 освітніх закладів. Щорічна серпнева педагогічна нарада пройшла у Дніпровській міській раді як підсумок минулорічних досягнень і визначення планів на майбутні два роки. Серед таких заступник міського голови особливо відзначив три пункти. Перший із них, а саме повну ліквідацію районних відділів освіти, буде реалізовано до нового року. Втілення другого розпочнеться одразу по тому. Воно передбачає створення для кожної зі шкіл власного розрахункового рахунку. Зараз у нас фактично всі школи не мають своїх там ні бухгалтерів, ні бухгалтерського обслуговування, ні розрахункових рахунків. Поэтому в основном вопросы благотворительности или, будем так говорить, родительских денег, они стояли очень остро в школе. По этому поводу был вечный скандал. У нас куча жалоб, когда директора школ получали родительские деньги, неизвестно куда их девали. По этому поводу мы проводили проверки. Мы уволили 8 директоров школ по этому поводу и нескольких руководителей дошкольных учебных заведений. Звільняти керманичів навчальних закладів будуть і надалі, каже Олександр Шикуленко. І взагалі планує замінити певний відсоток директорів. Залишається гадати, чи не відбудеться під цією егідою полювання на відьом. Тим часом за останній рік на освіту Дніпра використано понад 2 мільярди бюджетних коштів. Наступного року планують виділити не менше. Але це не означає, що школи отримують нові комп'ютери. 57 мільйонів підуть на програму «Безпечна школа», яку реалізують у Самарському та Індустріальному районах. За неї кожен загальноосвітній заклад буде оснащений електросистемою безпеки. Крім того, під реформи наступного року підпадуть порядки закупівель продуктів харчування. Велику кількість постачальників тепер замінить одне комунальне підприємство для всього міста. Загалом, на поточний момент усі заклади освіти вже готові до навчального процесу. Принаймні, так звітують. Маєте іншу інформацію – телефонуйте на 9 канал. У нас неделю назад было подписано 98% актов готовности, но это не говорит, что это 2% не готовы. Нет, просто 2% актов, просто еще не успели подписать. Они уже готовы, просто должны их подписать МЧС и другие службы. Первое полугодие до Нового года еще текущие ремонты и изменения, которые мы стараемся будем проводить так, чтобы это не мешало учебному процессу. По-моему, в 33 или около 43 школ.